Дізнайся про свою суперсилу. Ти чуєш, що багато людей у світі захворіли на новий вірус, але це не означає, що захворієш і ти. Слухай поради дорослих і сам допоможи їм. Ти можеш озброїтися проти вірусу. Дивись як. Не торкайся очей, носа та рота немитими руками. Мий руки з милом після прогулянки та перед їжею. Поки миєш, рахуй до 30, тоді руки точно будуть чистими. Не їж сире м'ясо та яйця. І взагалі їж лише приготовану дорослими їжу. До людей, що кашляють, чхають або мають нежить, не підходь ближче, ніж на 3 кроки. А якщо погано почуваєшся, відразу скажи про це дорослим. Тож, не торкайся обличчя немитими руками, миючи руки, рахуй до 30. Пам'ятай про 3 кроки, їж лише те, що приготували дорослі. Все це твоя супергеройська зброя проти вірусу. Мої вітання, шановні телеглядачі. Триває прямий ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Нагадаю, що нас можна дивитися в кабельній мережі Аверса та Волі у Луцьку, а також на нашій Фейсбук-сторінці, на нашому Ютуб-каналі. Тож закликаю вас підписатися на них, якщо ви досі цього не зробили. Ну і далі я пропоную продовжити наш ефір розмовою із головою Цуманської об'єднаної територіальної громади Анатолієм Дорошуком. Ось так зараз з'явився у нас пан Анатолій. Анатолій вже на вайбер зв'язку. Отже, пане Анатолію, добрий вечір. Зараз чуєте мене? Можемо спілкуватися, так? Погано чути. Ну, спробуємо та ще голосніше трішки говорити. Отже, пане Анатолію, добрий вечір. Ви в ефірі громадського інтерактивного. Чуєте мене зараз, так? Так. Отже, пане Анатолію, та хочу розпочати нашу розмову з вами стосовно все-таки того, що ну 5 років ви вже тому пішли в місцеве самоврядування, та знаємо, що ви спочатку стали селищним головою, а згодом очолили об'єднану територіальну громаду, та і вже можна за цих 5 років можна підводити певні підсумки, та адже на осінь заплановані у нас вибори до місцевих органів влади. Як ви оцінюєте власне ці 5 років, та що, на вашу думку, вдалося зробити, що можливо пішло не так, і що ви все-таки плануєте ще зробити в цьому році? Доброго дня всім. Дійсно, 5-й рік якраз каденції. І спочатку, так, як сказали, що 15 років був обраний селищним головою, але я і зараз є селищним головою. Ви знаєте, що конституційно наші громади, вони ще не закріплені, тому в нас є Цуманська селищна рада, яка, зліквідувавши сільські ради, котрі доєдналися, об'єднує зараз 9 населених пунктів. От така власна картина. Стосовно того, що вдається, не вдається зробити, ми обирали і поки були ще тільки селищною радою, вимальовували собі певну стратегію розвитку і її намагалися досягти. І так само, як і стали громадою. Ну, от одне із таких от то, що вдалося досягти, це ми створили повноцінну громаду. Ну, я вважаю, що це нормально. Якщо ж навіть взяти до уваги те, що в нас було створено попередньо з 3 сільських рад і 1 селищної, громада 11200, тоді було нас 11200 чоловік, то в нас у 18-му році було доєднання ще 3 сіл сільської ради, і нас вже зараз 12700. Якщо люди повірили в нас і захотіли доєднатися, бо там була така трошки не про ста ситуація. Вони проводили опитування. Спочатку вони хотіли до Тростянецької громади, так і би по опитуванню. Ну, але потім, бачачи результати роботи, якось різко повернули на 180 і приєдналися, встигли доєднатися до Цуманської об'єднаної громади. По стратегії розвитку ми її, як і коротко, так і строкові перспективи намічаємо, тобто на рік, так і довгострокові перспективи до 2027 року. Ну,
Ми намагаємося щось робити в кожному селі. Звичайно, дуже більше певно коштів забирає центр громади селища, бо тут практично майже 7 тисяч населення. Якщо брати і школа найбільша, то більше тисячі учнів, і садочок найбільше 300 чоловік. Ну тут пожежна, тут лікарня, амбулаторія велика. Будинок дитячої нацької творчості, музична школа. Тому ясно, що закономірно більше перебирає селище, але в кожному селі ми намагаємося щось робити. І навіть трошки важче, звичайно, зробити в менших селах. Якщо, скажімо, там немає, в нас є два села, які не мають шкіл, не мають садочків. Садочків немає 3, а шкіл немає 2. Це от Знамирівка, Кубачин, невеличкі села, а там намагаємося ми щось зробити. Чи то якісь автобусні зупинки, чи то десь щось трошки з дорогою, чи десь розворушити там фермерство, щоб можна було десь якісь робочі місця. А стосовно там більших сіл, було проведено вуличне освітлення практично в то ще було в 2017 році розпочато в селах, як липнули містяни, воно було взагалі вперше проведене. Але проводились, далі розширювалися і по Кадищу, по Суменню, по Холоневичах. Багато робилось по школах, закуплено було багато обладнання. Минулий рік комп'ютерної техніки, іншого обладнання. Ремонти по школах, було закуплено котел в школі в Холоневичі, торік поміняно котел у школі Цумані, не поміняно, а додатковий встановлено в школі Цумані. Були зроблено спортзал в школі Лип з спортивним лінолеумом, сучасний, гарний, кращий навіть, як у Цумані. В Холоневичах і в Липно будемо добудовуємо садочки і маємо розширювати. Там по 25 діток ходять зараз садочки, але плануємо, що буде по 50. Тобто ще по одній групі маємо відкрити. Воно затребуване, дітки є, є бажання в батьків, маємо йти на зустріч. Пане Анатолію, говорили з народним депутатом Іриною Мирославівною, бо надіємося трошечки на вже. На жаль, перервався зв'язок. Та, але пане Анатолій, та якщо ще говорити стосовно перспектив об'єднання, приєднання, та цікаво, все-таки тоді, у 2017 році, ви, на відміну від багатьох голів селищних, міських рад та районного значення, вирішили створити громаду, але згідно того перспективного плану, одразу не всі громади сільські ради приєдналися, та і деякі ще досі не приєдналися. На вашу думку, чому так і що заважало ось цьому чи добровільному приєднанню, чи об'єднанню на той час і зараз? Процес об'єднання, він новий для України, хоч почався він ще в 2015 році. Тут різні чинники. Звичайно, є побоювання сільських рад, чи не втратять вони повністю свої там повноваження, чи не погіршиться матеріальне становище самих селян, самих людей, чи не будуть вони покинуті на позволяще, а гроші відтягуватиме центр. Боязнь, що десь там заберуть їхні землі. Взагалі всяка різна, розумієте, така, можливо, створювалася спільна думка. В 15-му році, звичайно, ми об'єднатись не могли, бо я тільки перша каденція була, попереднику моєму згоди ніхто не надав. Я їздив по сільських радах, переконував, і зрештою ми були перші в районі по Ківерцівському, що об'єдналися в 17-му році, і в 18-му перші, в кого пройшло доєднання. Відносно того, що
згідно перспективних планів. Перспективні плани, бачите, вони робилися для того, щоб заохотити об'єднання, процес об'єднання. Взагалі ініціювалися перспективні плани, їх, скажу вам, було декілька. Якщо брати по Ківерцівському району, то на початку, як я дивився історію, це ще було до моєї каденції, планувалося створити взагалі дві громади: Ківерці і Цумань, потім Ківерці, Цумань, Лика, потім Ківерці, Цумань, Тростянець, потім Ківерці, Цумань, Тростянець і Дерно, тобто п'ять громад. Ну, це було, я так думаю, для заохочення просто об'єднання, але щоб ми розуміли, що просто об'єднання, ну, це не зовсім і така повноцінна громада, бо громада зараз, скажімо, якщо брати критерії, їх є 12, ми там їх перераховувати не будемо, але громада має мати як мінімум одну музичну школу, як мінімум дві амбулаторії, ну і там багато по кількості населення територіально, що вона на себе приймає. Тому заохочується, десь дивлячись перші кроки, зараз я бачу і уряд, держава заохочує створення трошки таких більших громад, тобто якщо раніше десь орієнтовно там було 5-10 тисяч населення, то зараз, ну, десь 1020 населення, щоб було в громаді, від 10 до 20. Ну, і, звичайно, критерії кожен із 12, щоб він був наявний. Тому ці перспективні плани, коли створювалися, ну, можливо, вони десь створювалися так в кабінетному такому розумінні. І, можливо, з селянами консультувались, говорили чи ні. Ну і вже в результаті цього, хто давав згоду, а хто не давав згоду, хто вичікував. Ну, я не можу судити ті громади, які десь не доєдналися, очікували доєднуватися, які сільські ради. І ті громади, які не відбулися, ну, не знаю, мабуть, там так само і об'єктивні, і суб'єктивні чинники, бо це трошки непроста ноша громаді утримувати різні ці заклади, формувати свій бюджет, чи він виконувати його, перевиконувати для того, щоб мати якісь кошти для роботи. Ну і на даний момент, наскільки відомо, Кабмін отримав право формувати громади і центри громад, та, і десь з дня на день має бути затверджений перспективний план громад Волинської області. Та, чи готові ви до того, що дійсно ваша громада буде збільшена за рахунок якихось інших громад, чи зможете ви потягнути ось цю нішу? Ну, бачите, повністю бути впевненими можна судити з того, що ми мали, скажімо, в 18-му, в 19-му, зараз маємо в 20-му році. Ми створили ці свій центр надання адміністративних послуг. Ми створили зараз свою соціальну службу і службу в справах дітей. Ми маємо комунальне господарство і торік майже на 2 мільйони закупили техніки, 2 нових трактори, багато обладнання для і вишку, і бочку сигналізаційну, ну, різне. І ми перебрали, в нас є Цуменська районна лікарня, збереглася в статусі медичного закладу, до речі, вона підписала із службою здоров'я вже контракт. От ми практично ці кроки вже робимо для того, щоб, ну, адмінреформа, вона зрештою має завершитися навіть і укрупненням районів, як ми, мабуть, вже всі чули. Тому центри будуть такі якраз громади. І вже, щоб десь люди за цими послугами не їхали там в Луцьк чи Ковель, чи ще, якщо це віддалене, то громада має на себе перебрати якраз отакі. Ми їх прибрали з деякими сільськими радами. Ми вже зараз маємо, тобто Карпилівська, Дубищанська, Гремячинська, ми вже зараз маємо договір між муніципальною співпрацею. Вони
делегують нам частину коштів, і ми отримуємо для них так само соціального працівника, який обслуговує їхнє населення, місцеву пожежну охорону. Так само, тому ми ці договори між муніципальною співпрацею з цими сільськими радами маємо. Я не можу судити, поки ще не затверджений адміністративний план області, але якщо він вже буде затверджений, можна буде тоді вже говорити, прораховувати. Просто ці якраз наші відділи, такий самий як СНАП, як СОПР, соціальна служба, вони вже створені і вони готові працювати на більш розширену громаду. Пане Анатолію, все-таки ваша громада, можна сказати, є унікальною стосовно того, що у вас, ну, можна сказати, величезні відстані та від центру громади до сіл, і більшість цієї території покрита саме лісами. Але цікаво, що стосується земель, які знаходяться поза населеними пунктами. Ще минулий уряд Гройсмана обіцяв передати ці землі в підпорядкування громад. Ви їх отримали, маєте можливість ними розпоряджатися? Та і взагалі розкажіть, будь ласка, яка ситуація із цими лісами? Та знаємо, що на вашій території славнозвісна Цуманська пуща. Яка ситуація із у зв'язку із цим? В вашому запитанні там як мінімум 5 запитань. Я постараюсь їх трошки розмежовувати. Дійсно, ми є така не зовсім типова громада, 56% території. Якщо брати це, ну, у нас 31,5 тисяча гектарів, то 17800 складають ліси. Це 56% території. Ну, така ліцистість досить велика. Ну, є там які плюси, так і мінуси. На території функціонує Тюменське лісове господарство і національний парк Тюменська пуща. Що стосується саме лісового господарства, цей парк з ініціативи на той час обласної ради при ініціативі сільників, він був створений для того, щоб берегти і охороняти унікальні цуманські природні комплекси. Ну, хто бував на Цуманщині, то знає, як масиви метрових дубів, які як енергетика, чи інших дубово-соснових, болотних комплексів, водних комплексів. Ну, такий унікальний кусочок території, таке край, такий південний Полісся, звичайно, ці тут дуже багато червоних платнижних тварин, рослин. І це, звичайно, все було враховано і створено. Це національний природний парк. На той час так були враховані певні ризики по лісовому господарству, бо це зменшувало об'єми рубок, зокрема рубок головного користування. Практично, крім санітарно-оздоровчих заходів, в заповідній частині взагалі все було заборонено на господарській, там з певними застереженнями, але воно мало би бути. Ну, на даний час є ряд проблем в цьому. Перше, що проект організації розвитку парку за 5 років до цих пір не затверджений. Якщо він не затверджений, ми зрештою не можемо отримати від парку жодної копійки грошей. От ми не можемо, скажімо, планувати дуже багато яких підприємств, тому що вони мали ув'язуватися з проектом організації розвитку. Ну і інша ситуація. І в зв'язку з цим, що проект організації розвитку так само не затверджений, є проблеми і без ГОСПу. Проблеми, крім того, скажімо, що наше законодавство досить так міняється і незрозуміло, в який бік деколи вони рухаються. Наші зміни, міністри нас міняються, міністерство міняється, об'єднується, роз'єднується, і це все кожне пропонує, тобто немає такої стабільності, кожне пропонує свої там шляхи розвитку. В даному разі торік був прийнятий закон, який про заборону рубок в гілецево-букових лісах Карпат. І який, ну, здається, Карпати, а який, в принципі, одним махом і заборонив
рубки головного користування в господарській частині, які з самого початку абсолютно прописано, що воно не забороняється, робиться господарювання тільки з певними застереженнями. Це вдарило і починаючи від Шасті, кінчаючи там Запоріжжя, Одесою, Чернігом, по всіх, скільки я знаю. Тобто, замість того, щоб в цій господарській частині, скажімо, щось робити традиційне ведення лісового господарства, то лісгоспи поки що вишукують можливості роботи в тих територіях, які не входять парку до паркової зони. Ну і ще така проблема, скажімо, що вони не можуть. В нас є цілі суцільні масиви сухого лісу, особливо зараз хвойних, де розповсюджуються шкідники, і вони в силу суб'єктивних людських причин не можуть цей ліс прибрати. Це загрожує тій самій техногенній катастрофі, тому що такий масив сухого соснового лісу, коли стоїть, чи ялиново. Ну, це небезпека пожеж. Ми зараз бачимо цей рік, як вона це все показала. От. А про їхні, скажімо, погоджувальні документи, котрі вони мали би погодити, ну, проект організації розвитку не затверджений, вони мають в міністерстві це все погоджувати досить такою клопіткою процедурою. Вони би мали за 3 місяці це погодити, ці сухостої, а деколи не можуть їх роками цей дозвіл взяти. Це, ну, є такі викривлення. Я вважаю, що це має. Ми працюємо над цим питанням, і це має вирішитися якраз із користю для лісу, бо ліс там має рости нормальний, молодий. От, а ця вся сухостійна захаращення, що падає і створює проблеми для людей, особливо поблизу населених пунктів, вона, звичайно, має якось прибиратися. Відносно того, що ви сказали, землі сільгосппризначення за межами населених пунктів. Проблема і досить серйозна проблема. В 2018 році нам ще мали бути передані ці землі. У нас їх 1800 гектарів таких земель за сільгосппризначення за межами населених пунктів. Був уряд Гройсмана, був уряд Гончарука, зараз уряд Шмигаля, але воно не рухається. У нас змінилися, не знаю вже навіть скільки по рахунку начальників геокадастру області, віз і ними там. І тут дійсно проблема. Мені особисто голова Держгеокадастру України Денис Башлик минулої осені, коли ми їздили на громадські слухання відносно земельної реформи, от в Голівній Раді особисто обіцяв, що з лютого місяця всі землі передадуться. Поки що я цих рухів абсолютно не бачу. Ми пишемо листи на геокадастр, відповідей немає. А це ні багато, ні мало, якщо би, скажімо, брати по тисячі, ну це 1 800 000 ми втрачаємо в рік. Ну, нормальну дорогу можна собі білошмелеву зробити. Так, кілометр, скажімо, за такі. Ну, взагалі, більшого співпраці із геокадастром. У нас гальмуються аукціони земельні. Ми подавали землі за їхню ж пропозицію по Липинській колишній сільській раді, по Сильницькій колишній сільській раді. Це більше 100 гектарів. І папери десь там гальмуються, і цих аукціонів не проводиться. А це так само, це були б додаткові кошти. Ну, як мінімум, це б залучило б десь до 300 тисяч гривень нам, побільше ці аукціони. І їм же ж так само було б теж відрахування цим організаціям, які проводять аукціони. І саме основне, що люди, інвестори, нас просто, ну, втрачають припець. Ми ж розмовляли, були люди, котрі готові були брати участь у цих аукціонах, були люди, котрі готові були навіть це сільгоспвиробництво переробку ставити в цій Липно-Холоневицькій у тій зоні. Ну, бачите, втрачаємо. Тому хотілося б більшої співпраці. У нас, наприклад, по 3 селах була зроблена нормативна грошова оцінка. Вона так само кадастром не затверджується. Це Сильне, Городище, Бочин.
тут теж ми втрачаємо. Ну, от такі от проблеми. Хотілося б більшої співпраці. Ну, керівництво міняється. Ну, хай би мінявся і стиль роботи, певно. Бо це ж гальмується, в принципі, так само цей поступ рух України. Бо з кожної громади воно ж складається наша держава. Пане Анатолію, якщо повертатися ще до теми лісів, то наскільки я знаю. То, наскільки я знаю, ви започаткували українсько-німецький спільний проєкт. А що це за проєкт і яким чином відбувається ця ваша співпраця? Розкажіть. Так, з ініціативи народного депутата 23-го округу Ірини Мирославівни Констанкевич та управління агропромислового розвитку області Юрія Мефодійовича Горбенка. Ми взяли участь, взагалі Волинь взяла участь як пілотна область, Волинь і Львівщина в цьому німецько-українському агрополітичному діалозі. На початку він уже практично триває, літом буде 2 роки, вже буде так, як третій. Осінню ці представники їхніх організацій в 18-му році приїжджали до нас на Волинь, ми зустрічалися, було вибрано 3 пілотних громади, тобто Цуменська Ківіцького району, Прилісненська Каневицького району і Забродівська Ратнівського району. Ті, які мають десь так Поліська, на південне, північне Полісся, ну, пізні в різному аспекті. На початку планувалося, що вони просто нададуть нам консультації, допомогу в обліку земель, в аудиті. Така є річ, консолідація земель, тобто приведення їх маленьких масивів до великих. От. Але ми в процесі цього діалогу ми їздили торік двічі в Німеччину. Їздили ми в Саксонію і потім поїхали в Північну Померанію. От ми спочатку, скажімо, від цього діалогу почали зрештою трошки висловлювати і свої такі побажання, що би ми хотіли взяти. В нас якраз у цих усіх громадах є великі поклади торфу, велика кількість боліт. Є значна кількість заповідних територій. І саме якраз після першої поїздки ми націлили на наших німецьких партнерів, щоб ми могли побачити якраз, як це робиться в Німеччині. Адже коли ми роблять ці заповідні території, звичайно, утворюючи їх, ми робимо дуже добру справу в охороні природних комплексів, охороні болотних комплексів, що в свою чергу так само ми беремо участь в світовій цій кліматорегулюючій такій роботі. Ви знаєте, проблема і досить сильна. От були зустрічі в Ріо-де-Жанейро, була зустріч в Парижі, і держави дуже занепокоєні по змінами клімату, підвищенням температури, і якраз саме ці болотні комплекси за очищення земель, в результаті чого припиняється розклад торфу і виділення вуглекислого газу. Оце якраз і такі міри намічаються європейськими державами, світовими державами. Ну і зрештою, ми так само говорили, що ми, коли створюємо ці заповідні території, коли робимо це залуження, коли робимо десь заболочення територій, таке, то ми втрачаємо, бо ці території, ну, через те, що вони охоронні, через те, що у них обмежене таке використання, ми втрачаємо в економічно, бо не використовуємо їх там для такої інтенсивного сільгоспвиробництва, звичайно, ну, менше отримуємо коштів. Але
якраз беручи участь у цих глобальних проблемах, якщо громада терпить локальні збитки, то хай би світова спільнота, зрештою, її компенсувала, немає різниці, де ті, скажімо, створюються забутні території, чи це в Німеччині, чи це в Данії, чи це в Україні. Тому ми якраз у Північній Померанії бачили досвід німецьких коліп, як вони використовують. В них теж це ще не є на такому високому рівні, як десь в них теж більше протоколів про наміри, але є вже реальні кроки. Німці, знаєте, вони як говорять, вони відразу починають то робити. Ми бачили площі, де якраз піднімається рівень води і затоплюється. Ну, це Північна Померанія, хто розуміє, це узбережжя Балтики. О, і там є якраз ці такі заболочені землі. Ми то бачили, які кошти туди вкладаються, і хотіли б, щоб так само десь ці кошти вкладалися у розвиток наш. Якщо ми не отримуємо від сільгоспвиробництва інтенсивного чи від лісового господарства інтенсивного ведення, то хай би, скажімо, міжнародні якісь гранди, проекти компенсували нам будівництво інфраструктури, доріг, скажімо, іншої ситуації. Тому ми надіємося на цю співпрацю. Зараз, правда, воно трошечки дещо загальмувалося, знаєте, ну, з такими світовими карантинними процесами, але була намічена зустріч уже на кінець весни, наскільки я знаю. Ну, десь вона, певно, зміститься. Пане Анатолію, як ви вже згадали за інфраструктурні проекти та, зокрема, за дороги, яка ситуація дійсно на території вашої громади із дорогами і яка ситуація із транспортним забезпеченням? Чи всі жителі сіл вашої громади мають можливість добратися до громади транспортом та автобусами? Ну, зараз їх вони не їздять, да, але коли їздили чи коли почнуть їздити, чи є така можливість? Розкажіть. Ну, знаєте, так, щоб розрядити обстановку, колись був в Російській імперії такий реформатор Столипін. Він говорив, що в Росії біди, не дураки, і дороги. Ну, знаєте, якось десь ці біди передалися і нам. Століття проходять, але що стосується Цуманської об'єднаної громади, ну, скажімо, транспортне сполучення. Транспортне сполучення в нас на той рівень, коли була Холоневицька, Берестянська, Липинська і Цуманська ради об'єднані, було досить таки добре. Ну, воно і є тими радами добре, бо вони знаходяться всі на одному маршруті. Від Липна маршрути на Луцьк, від Липна йдуть маршрути на Рівне. Тому транспортне сполучення досить таке добре. Стосовно сільської ради, що приєдналася, сильне городище Кубочин, там дійсно проблеми. Вона в свій час, оскільки не так, не пропонувався зв'язок з Цуманням, бо зв'язок йшов на Луцьк через Ківерці, так як Ківерці районний центр. Ну, це тоді було потрібно, це було. От, але вийшло так, що коли ми об'єдналися, ми не маємо автобусного маршрута, котрий би зв'язував ці три села із центром, із Туманем. Це дещо проблема. Осінню, можливо, будуть зараз тендери, і ми будемо пропонувати учасникам. Ми в минулому році відремонтували дорогу досильне від Сумання, від Карпилівки сильного. От, 1,2 мільйона коштів зробили міст, там він був, його взагалі не було, і через те, що не було моста в певних ділянках, вода підтоплювала, були, ну, осінньо-зимовий період, і прямо вимилася ця дорога. Ми зробили такий міст, поклали труби, от, порівняли дорогу, і надіємося, цей маршрут такий, що він, в принципі, буде. Поки що ми виходимо з положення таким чином, що
ми відкрили соціальний маршрут. Тобто в нас, ми коли прийняли ці села в Сильницьку школу, ми придбали автобуси шкільного, його відремонтували, бо це такі автобуси з зони бойових дій, але все ж таки він нормальний автобус. Ми його відремонтували і один раз на тиждень поки що він їде по соціальному маршруту, тобто бере ці села і завозить в Цумань, це середа. От, бо в середу у нас МАП працює від 8 до 8 вечора і якраз цим людям найзручніше. Такий день. Поки що виходимо так. Ну, дорогу порівняли, вже можна добратися так само по цій дорозі краще, бо вона, повірте, це було такий тільки напрямок руху. Ну, десь отак, з транспортним сполученням. Що стосується з дорогами, вони не є кращими, ніж є десь вони в області. Можливо, є десь є райони з кращим таким дорожнім полотном, є з гіршим. Але повірте, для того, щоб відремонтувати всі дороги громади, треба десь сотня мільйонів гривень. Ну, таких коштів зараз ми не маємо, але ми кожен рік все ж таки робимо і капітальний ремонт, і робимо поточний ремонт доріг. Ну, зараз на сьогоднішній день робиться вулиця Партизанська, ну, яка це напрямок від центру Цуманя і на село Башлики. От, відносно доріг, ми теж в такому трошки становищі. Я вже говорив департаменту інфраструктури. В нас чогось дороги місцевого або ну, державного, як ми прийнято значення, тобто територіальні, обласні, районного значення дороги. Як тільки заходять у населений пункт, зокрема в Цумань, вони відразу стоять комунальною вулицею. Тобто от йшла дорога з Журавич на Жорнище, от іде вона поза територією, скажімо, населеного пункту. Так, вона є дорогою там територіальною. Як тільки заходить Цумань біля лісництва, одразу вона стає комунальною дорогою, вулицею Грушевського. От вулиці Незалежності, потім вулиця Грушевська, далі переходить вулиці Васильєва, ну, далі, виходячи з Сумані, вона знову стає державною дорогою. По напрямку Карпилівка так само. Заходячи в Сумань, вона стає вулицею Шевченка, тоді вулиці 1 травня, виходячи з Сумані, вона знову стає обласною дорогою. Це трошечки неправильно, тому що, скажімо, на ремонт ми їх ремонтуємо як комунальні дороги. А хотілося б, ну, не тільки наша техніка, там громада розбиває ці дороги, техніка різна, і щебінь, і зерно, і ліс використовують і інші райони. Тому, ну, хотілося б, щоб трошки більше звернули на це увагу. Бо по інших громадах, як я знаю, ситуація неоднорідна. По області є дуже багато, скажімо, населених пунктів, де і дороги, проходячи через населений пункт, вони все одно зберігають статус там чи обласної, чи районної, чи територіальної, чи державної дороги. А все-таки цікаво, та стосовно вулиць у селах, та чи є якийсь порядок, та чи взагалі в цій стратегії, яка вас затверджена, чи є послідовність ремонту тих чи інших доріг, і зокрема вулиць у ваших населених пунктах? Так, дякую. Скажімо так, ми в минулому році розробили проектно-кошторисної документації, де більше як на 12 мільйонів коштів пропонувалося виділити саме і в дорогах в Липно, і дорогах в Городищі. І проектно-кошторисна документація розроблена, і експертиза пройдена, експертні висновки є. Ну, я ж кажу, що це треба досить значні кошти. І якщо цим так само має допомогти держава. Якщо брати польський варіант об'єднання громад, то держава спочатку зробила повністю інфраструктуру, тобто зробили дороги, зробили
освітлення, зробили інші комунікації, і тоді тільки вже почали цей процес об'єднання, щоб уже передавши цим громадам то, що зроблено. В нас, ну, в силу різних причин, звичайно, ми, це добре, що почалось об'єднання, але, ну, хотілося б, ми зараз чуємо про те, що будуть великі кошти вкладатися в дороги, і хотілося б, щоб ці проекти реалізовувалися. Ну, поки що ми бачимо, що дороги такі загальнодержавного значення більше ремонтують, але хотілося б, щоб ці дороги, бо самі громади, наскільки, скажімо, от бачимо ми зараз по ситуації, дуже швидко впоратися з цим не зможуть, бо це досить серйозні кошти. І надіємося зараз на минулий рік, на цей рік, ну, хотілося б надіятися все ж таки, щоб цих коштів на наші комунальні дороги було більше. Зрозуміло, що зараз є проблеми з виконанням, вони минулий рік проблеми з виконанням державного бюджету, але вірте, так само і цей рік і намічається проблема з виконанням місцевих бюджетів. І тому багато зараз підприємств знаходяться в вимушеному простої, багато, скажімо, таких проблем, які зараз із закінченням карантину відразу появляться. І це я не в одній громаді чую, що зменшилося поступлення у місцеві бюджети цей рік. Ну, я вважаю, що держава так само має піти на зустріч місцевим органам місцевого самоврядування, тому що десь якимсь чином підтримати. Можливо, були, бачите, деякі скорочені програми. Ви знаєте, що було уточнення бюджету в зв'язку з коронавірусом, були деякі коригування програм в бік їх зменшення фінансування чи навіть тимчасового там припинення фінансування. Ну, хотілося б, щоб ці програми десь, можливо, коли ми вийдемо і буде економія коштів, все ж таки з тих акумульованих, то щоб вони повернулися по цих програмах, по інфраструктурній субвенції, по інших програмах. Пане Анатолію, якщо ми вже заговорили про наповнення бюджету, та цікаво все-таки, за чий рахунок там в основному наповнюється ваш бюджет, та чи задоволені ви, зокрема, ось за підсумками дійсно цих 3 місяців? Чи навіть за 4? Ну, ми в нас на початок створення громади було обраховано, ну, загальний бюджет тоді був 63 мільйони, в тому числі місцевих доходів було 19 мільйонів. Ми його в перший рік виконали. Надійшло 24 мільйони, ми виконали більше як на 5 мільйонів. Так само і в 18 році в нас почали 24 мільйонів, а завершили 29,6 фактичного надходження, тобто саме більше 5 мільйонів по збільшенню місцевого бюджету. Але це були ті роки. От, скажімо, цей рік він досить тривожний, і ми вже бачимо зараз певне гальмування із самого початку року. Ну, ви знаєте, і іноземні підприємства. Ну, треба сказати так, що, скажімо, наповнення бюджету Суменської громади, воно в нас із цих 30 мільйонів більше 20,5 мільйонів – це податок доходів фізичних осіб, ПДФО. Якщо брати по ПДФО, то у нас найбільшими платниками є ПАТ «Сумань», колишній Суменський ДОК. До речі, він єдиний, який в форматі зберігся на Волині, Сумані. Далі йде Суменське лісове господарство і виправна колонія.
От, ну, це такі три найбільш фондоутворюючі підприємства. Є ще єдиний податок, є рента за використання лісових ресурсів, є інші надходження. Ну, якщо брати, то от найкраща ситуація була в 2018 році. В 2019 році вона була дещо уже лише для підприємств. По нас велике підприємство ПАТ «Цумань», колишній «Цуманський док», там майже 400 працюючих, солідні зарплати. От, але в силу того, що в нього 99% продукції йде на експорт, то в минулому році вони практично, ну, з кожного євро мали приміс 18-м роком мінус 6 гривень. Тобто мінус, ну, менше на 15-20%, умовно кажучи, де було отримано прибутки. Ча вони модернізують, шукають інші шляхи, як би десь, скажімо, модернізувати виробництво, щоб це менше на добробуті їхніх працівників, ну і зрештою бюджету, так сказалося. Цей рік на даний час вони взагалі з 10-го числа стоять. Ну так, 15-го наче запрацюють. Це з карантином зв'язано, бо кордони закриті і іноземні купці, а в них, скажімо, робота так правильна, що їдуть представники цих фірм іноземних, і вони собі підбирають тут продукцію. Ну, вони не їдуть. Тому зараз кордони відкриються. Я так думаю, що це з часом налагодиться, ну, але місяць випав. От. Так само проблеми, ну, проблеми з лісовим господарством, як ж у них там свої проблеми. Дещо збільшили надходження єдиного податку наших підприємців, єдинщиків. От. І хотілося б більше отримати від землі. Ну, але в силу вже тих причин, що я попередньо озвучував, ми не можемо отримати стільки надходжень від землі. І така ситуація. Якщо вже говорити про землю, та, то, зокрема, яка ситуація у вас із розвитком сільського господарства, та і чи всі мешканці вашої громади, особливо віддалених сіл, та мають можливість працевлаштуватися десь на місцях? Ну, що стосується, ну, взагалі, якщо говорити про цей рік, щоб, скажімо, казати, то він досить складний для сільгоспвиробників. Ви знаєте, була дуже суха зима, була така суха і морозна весна, і зараз дійсно є проблеми з прогнозом, ну, прогнозується не такий високий врожай зернових, плюс проблеми з цими карантинними заходами коронавірусними, тобто ранні овочі, є взагалі такі моменти, що там люди редиску подискували поле і все, навіть не збирали, бо не було куди там дівати. Тому є от такі певні проблеми і є вбоювання наших фермерів, в нас вони є, в нас є, ну, крім традиційних зернових, які от десь скрізь вирощуються, там чи то соя, чи пшениця, чи кукуруза. От в нас є овочівництво, в нас є ягідництво, є фермери, котрі мають сертифікат органік на виробництво органічних продукції в ягідництві, в плодової продукції. От, є овочівництво сильне, ну, скажу так, що основному капустою люди забезпечені якраз із вінницького фермера Ілії Нестерчука, який досить великі площі має під цю культуру, десь 50 гектарів от, планує посадити, і торік проблеми реалізації не мав. Ну, надіюся, що в цьому році немає, не буде мати. Але такі побоювання є, і вони висловлювали навіть таке, щоб можна було то донести влади і до уряду, що от у нас є, розпочнеться, скажімо, вже з
першої групи з липня місяця, це вже ринок земель. Він якраз у такому прийнятий закон вже ближче до того, як хотіли і самі. Фермери вже мають великі руки, великих територій в одні руки. Але зараз іде побоювання таке, що фермери трошки втратять, чи землекористувачі дрібні, середні, вони втратять в цьому році відносно цих карантинних заходів певні труднощі, відносно такого несприятливого року, і дуже мало будуть мати обігових коштів. І чи буде, скажімо, держава кредитувати їх як фізичних осіб, землю, певно, фізичні особи вони будуть брати. А кредитування поки що планується так, як юридичне. Всі ці моменти, вони вже зараз, трошки це їх виводить. А щодо землі, то в минулому році ми надавали перевагу якраз своїм сільгоспвиробникам, і брали участь ми в нашій такій науковій конференції, так спільної, так само з управлінням промислового розвитку області, з народними депутатами обласними щодо створення сімейних ферм. Є двоє бажаючих, так само є в Знемирці, в Тимочиніці ферм створити. Ми так само казали, що будемо йти на зустріч і будемо дещо підтримувати. Ми підтримували торік органічне виробництво, так само була у нас програма, і ми виплачували кошти. Те, що не виплатились, ми закладували кошти на садівництво, тобто садівництво, ягідництво, але оскільки надійшло пропозиції, в цьому році кошти програму тут переформатовуємо, крім садівництва і ягідництва, на що трошки, мабуть, зменшимо, підтримуємо бджільництво. Є таке прохання наших бджолярів, підтримуємо, тобто закладемо на місцевому рівні підтримку такого виробництва. Я казав, що в нас дещо трошки специфічна громада, бо в нас землі, по-перше, не є їх так багато. У нас сім тисяч триста гектарів земель сільгосппризначення. І друге, що вони не такими великими клаптиками. В зв'язку з тим, що у нас створений національний парк, там є певні обмеження, а ті території сільгоспугідь, вони такі трошки розірвані. У нас не є таких великих полів, але може це й добре, бо ми не становимо такий великий інтерес для агрохолдингу. Звичайно, це агрохолдингів, звичайно, це, мабуть, менші надходження, але зате ми більше можемо враховувати на свої фермери, на своє виробництво таке дрібне в своїх селах. І, пане Анатолію, ще хотів би запитати вас стосовно того, яким чином ви фінансуєте, чи є у вас кошти, наприклад, на ті самі школи, на ФАПи та на клуби. Адже знаємо з прикладу інших громад та невеликих громад, які одразу після об'єднання позакривали ФАПи або ж змушені були закривати школи, робити якісь опорні школи. Яка ситуація на території Цумайської громади? Мади, розкажіть. На території Цуменської громади у нас є зараз 6 середніх шкіл і одна початкова школа. У нас 1900 учнів. У нас, до речі, район з такою більш позитивною демографією. Він такий от і для Волинь взагалі характеризується трошки вищими показниками, ніж в середньому по Україні, Цуменщина вищими, ніж в середньому по Волині. В нас, скажімо, я говорив вже, Цуменська школа – це 1127 учнів, Липинська – 300 учнів. Тобто в нас є ці 6 середніх шкіл і одна початкова. Ми їх не скорочували, що стосується опорної школи. Опорна школа, це так само треба вивчати цю ситуацію, треба, щоб був безпечний доїзд із філій, тому що багато занять пропонується, що вже дітки із тих філій, із тих шкіл,
скажімо, займаються в опорній школі. Це, до речі, не так просто. В Цумані, по-перше, ну, збільшити кількість учнів досить проблемно з тим, що не дозволить приміщення. В свій час не звернуто увагу і... В нас в Цумані тільки одна школа, і ми вже кілька років підряд класні кімнати ще додаємо, бо просто учні не поміщаються. Пане Анатолію, якщо маєте можливість, увімкніть, будь ласка, відео, а то, на жаль, ми вас не бачимо. Пане Анатолію, чуєте мене? Якщо маєте можливість, увімкніть відео, тому що ми вас, на жаль, зараз не бачимо. Відео зникло, якщо можете, увімкніть відео, будь ласка. Так, от ви з'явилися так, там. Щось це. Так, я вибачаюся. Що стосується клубів бібліотек, ми їх так само не скорочували. Вони діють ті, що і були. Маємо ще музей, маємо будинок дитячо-юнацької творчості, маємо музичну школу. Всі ці заклади, навпаки, ще тільки будинку дитячо-юнацької творчості збільшилась деяка кількість гуртків, ще плануємо нам збільшити. По садочках, я казав, що ми так само не тільки не скоротили, а маємо додати ще 50 діток по 25 в Липних Холоневичах. От, надіємося в цьому році вже це запустити. От, що стосується ФАПів, амбулаторій, лікарень, в нас є на теперішній території три амбулаторії. От, це Цумська, власне, Холоневицька і Липинська. Маємо лікарню Цуменську. От, але дійсно, як вже говорили, і дещо в такій реформі первинної ланки воно вийшло не зовсім так, початково враховано. Якщо амбулаторія є великою і має велику кількість населення, тут, звичайно, є плюс, досить такі нормальні плюси. Якщо амбулаторія має велику мережу ФАПів, то вона має так само утримувати ці ФАПи. І дивитися, яка кількість працівників там має працювати. І в минулому році було введено такий от своєрідний стандарт. Якщо менше 750 мешканців в селі, то функціонування ФАПу переноситься на органи місцевого самоврядування. От. Це створило проблеми дуже по багатьох громадах, по багатьох селах. В нас так само ми ФАПи по Цільному і по Кадищу перевели на утримання громади, на утримання органів місцевого самоврядування, тому що там у цих селах менше 750 чоловік населення. Проблема ще більша в Клубочині і в Знемирівці. Там ця проблема вирішується поки що, скажімо, приїздом лікарів. Ну, там взагалі населення 125 чоловік і 235 чоловік. От, тому є проблематично, але ми намагатимося вирішити ту проблему. Також є проблема із лікарнею, і ви знаєте, що лікарні взагалі ця вторинна ланка, дещо в реформі. От так там не все передбачено. Заклади зараз якраз більше половини їх заявляють про недостатність фінансування, про зменшення фінансування навіть по рівні минулого року. От, десь така проблема маємо і ми. Ми районну лікарню торік так само перебрали на громаду. От, звичайно, іде зараз уточнення потреб кожного такого медичного закладу, і держава обіцяє, що до кінця року буде враховано це в додатковому фінансуванні.
А скажіть, будь ласка, яка ситуація у вас із проводовим інтернетом, взагалі з покриттям та інтернетом? Адже зараз знаємо, що багато учнів знаходяться на карантині і саме через онлайн отримують різні завдання, та чи є така можливість у всіх мешканців вашої громади? Ну, в тих мешканців, де є школи, в нас скрізь інтернет є. По селах проведений за ці роки, тільки не проведено, знову ж таки, в Клубочині і в Знемирівці. Інтернет-провайдери, вони дещо роздумують. Якщо село таке більше, десь 500 чоловік населення, вони туди зараз сміливо заходять, знаючи, що це воно їм окупиться. Якщо населення вже менша кількість, а в нас, я казав, що трошки більше 100 чоловік у Клубочині і трохи більше 200 чоловік у Знемирівці. Ми проводимо перемовини в Знемирівці, воно вже зрештою близьке до того, що туди проведуть. Ми зобов'язуємося частково фінансувати це за рахунок громади. З Клубочином ще в роздумах, бо там така трошки більша відстань і провайдер. Ну, але ми так само ведемо перемовини про те, щоб і в ці села так само був проведений інтернет. Бо це ж з інтернетом зв'язано, зрозуміло, що дистанційне навчання учнів, дистанційне навчання зараз студентів, але з інтернетом зв'язано навіть будь-що зараз, в тому числі і торгівля. Якщо, скажімо, має бути звіт, якщо не через касовий апарат, то через смартфон, то продавців, так як села жартують, спочатку треба там продати певну кількість товарів, тоді десь вилізти на дерево, зробити звіт і знову влізти і продавати. Тобто, ну, будемо працювати над тим, думаю, що і в цих селах інтернет так само буде повноцінний і нормальний. Ну, ще цікаво дізнатися, як склалася у вас співпраця зі старостами, та як ви їх, як ви оцінюєте їхню роботу, та і взагалі як ви ставитеся ось до цієї посади, та наскільки вони мають можливості виконувати ті чи інші обов'язки, які на них покладені? Ну, старости всі є членами виконкому, вони функціонально. Ну, скажімо так, зараз в більшості громад, ну, майже всі, це ВО старости. Вони при цих виборах вони автоматично стали виконуючими обов'язки старост. В нас, бо для того, щоб вибрати старосту, це треба старостинський округ, вибори. Ну, це вже буде зараз з цими виборами. Я задоволений роботою всіх своїх чотирьох старост. В різній мірі, звичайно, є які кращі, заохочуємо ми і кажемо, що більше рівнялися. Є, може, більш трошки дещо проблемне. От, особливо там, де кілька населених пунктів, скажімо, старости. Але в нас є, я вже казав, є стратегічна, є стратегія розвитку, є такі короткотривалі, скажімо, собі намічені плани розвитку і довготривалі. Ми це все обговорюємо із старостами, що треба зробити в першу чергу, ну, виходячи, звичайно, із своїх коштів, ті, що є. Беремо, пробуємо брати участь у різних там проєктах, щоб так само долучати додатково, чи то на обласному, чи на загальнодержавному рівні, чи якісь ось ці і міжнародні проекти пробуємо залучати. Старости, ну, повірте, так само вони виконують, зрештою, повноваження. У них, ну, можливо, в якомусь плані фінансових там десь поменшало, а в роботі з громадою, роботі із старостинським цим округом, із селами, то її не поменшало. Ми кожен день щоденно з ними на зв'язку, час від часу, ну, зараз такі ці карантинні заходи, то в основному зустріч, звичайно, в такому режимі онлайн, але всі ті
роботи, які ми помічаємо, намагаємося коригувати. Зрештою, виділили вмисне на прохання ще з весни, ще до початку цих карантинних заходів ми були виділені кошти, такі, які необхідні були десь такий весняний період зробити, чи то десь в грейдеруванні доріг, чи то в облаштуванні там вулиць, в облаштуванні кладовищ, там зупинок, чи чогось там і пішли на зустріч, ці кошти виділили і ці роботи проводилися. Ну, я вбачаю старости, це якраз в цих селах, це опора громади, тому що, ну, знаєте, особливо зараз з цими карантинними заходами, то голова в деяких селах з людьми, ну, знаєте, зараз через обмеження спілкування, обмеження різних там зборів чи масових заходів, от то ми практично не зустрічаємо, ну, зустрічаємось дуже рідко, тому все це якраз покладено там на старост, і ці карантинні заходи, і забезпечення там режиму самоізоляції людей, котрі десь перебувають з ризиком там контакту з інфікованими на коронавірус. От і з іншими такими заходами, ну, зрештою, благоустрій тих самих сіл, та й поповнення бюджету, тому що якраз говоримо по наповненню, особливо від сільгоспвиробників, від користувачів земель, проводили роботу місцях для того, щоб більш врахувати, скажімо, дещо не враховане, якісь там тіньові чи інші речі, для того, щоб узаконити всі ці і надходження податків до загального бюджету. Тому, ну, така співпраця з старостами. Цікаво, стосовно ще, так би мовити, відкритості влади, та і чи мають можливість жителі вашої громади зустрітися з вами безпосередньо, та як часто, і які, якщо так, то які найчастіше питання і проблеми вони піднімають на таких зустрічах? Ну, зараз якраз так вийшло, що в зв'язку з коронавірусом ми саме намічали якраз такі звітні збори. Ну і звітні збори ці трошки не відбулися, вони відтермінувалися. Якщо я, ну, перше, що є графік прийому громадян, але навіть і поза графіком, я не ховаю свій там контактний телефон, і люди можуть або телефонувати, або відвідувати. Якщо знаходжуся якраз в кабінеті, якщо кличуть, то виїжджаємо на місце. І, повірте, дуже різноманітні. Ну, в нас, знаєте, зараз такий цікавий час. Це перехід від нашої колишньої командно-адміністративної системи до ринкової економіки. Досить по-різному люди розуміють владу. Старше покоління ще звикло, що те рішав там чи голова, чи секретар райком, починаючи від там якогось запаху каналізації, кінчаючи там родичем алкоголіком. От то десь в такому розумінні вони зараз і ставляться до влади. Більшість людей зараз у нас досить ініціативні, і їм деколи можна послухати, що, скажімо, влада, ну, десь вона там є, вони від них не залежать. Це, звичайно, не так, бо їхні ж діти чи внуки ходять чи в школи, чи в садочки, чи в музичні, чи інші заклади. От є, скажімо, ті самі ремонти доріг, ті самі ремонти очисних споруд чи що, але люди зараз, особливо там молодші люди, вони досить активні. Ну, в певному розумінні громадянське суспільство, воно формується десь і в глибинці, вони, зрештою, є такі от в кожній там чи вулиці, чи що, є активісти, котрі, ну, досить такі активні, висловлюють пропозиції. Я завжди дякую, навіть коли вони дещо важкі. Я кажу, телефонуйте,
І ну, я відкритий до того, до спілкування. Ну, звичайно, якщо десь це не є якісь такі абсурдні такі прагнення. От, а так, взагалі, навіть коли воно якісь важкі, і ще їх десь в такому короткотривалому періоді не дуже можна виконати, ми їх записуємо на більш довготривалі і намагаємося враховувати думку якраз населення. І ви згадували, що на території вашої громади функціонує ЦНАП, та, то все-таки чи всі послуги та, мають можливість отримати місцеві мешканці саме в ЦНАПі, чи не доводиться їм їздити, наприклад, в Ківерці чи в Луці за тими чи іншими послугами? Ну, ЦНАП в ідеалі, звичайно, так як формується в Україні по міжнародних стандартах, то він мав би перебрати на себе дуже велику кількість послуг, включаючи там і номерні знаки автомобілів, випуску водійських посвідчень, паспорти чи там інші послуги. В нас ЦНАП функціонує з кінця 18-го року, от і кількість послуг вища збільшується. Є реєстратор речових прав на нерухоме майно, от, є працівники СОБЕЗу, те, що я казав, причому ми надаємо послуги не тільки своїм громадянам, а тим сільським радам, котрі підписали з нами договір про міжмуніципальну співпрацю, тобто Карпилівський, Добричанський і Гремячинський сільським радам. Кількість послуг ми весь час збільшуємо, ну але те, що звичайно ще ми далекі від досконалості, різні містобудівні документи, там пенсійні справи, там нотаріальні справи. Хоч у нас є таке запроваджено, як приїзд працівника пенсійного фонду, от виїзний прийом, і вони, скажімо, працюють приїзд нотаріуса так само по певних датах, але ну ще є дуже багато таких звичайно послуг, за якими людям доводиться їхати чи в Ківерці, чи в Луцьку. Ну, ми з кожним місяцем кількість послуг собі збільшуємо, над цим працюємо. Ну але поки що, скажімо, такі послуги, як десь паспорти, чи ну щось, це що я казав, пенсійне, потім ну інші такі ще послуги. Ну в нас не є такий комплекс послуг, як десь, скажімо, в Луцьку. Ну хоча, зрештою, подійські посвідчення, то вони так само десь там не надають. Ну але ми спілкуємося з іншими громадами, і є, ну знаєте, така строкатість, особливо ті громади, котрі вже функціонує цей центр надання адміністративних послуг довший трошки час, як в нас, до речі. І якщо вони скористалися послугами проекту «Юліт з Європою», а ми так само беремо участь в цьому проекті, але ще він зараз тільки в цьому році у нас має зреалізований. Тобто це є доступ до таких комп'ютерних програм, Вулик, Трембіта, і що ці послуги різні люди можуть отримати в режимі онлайн. От і ці всі довідки, все це можна робити вже навіть не виходячи з приміщення деякі, от ну свого, тобто з хати. Але так само і традиційні послуги ми зараз якраз по тій програмі співпраці «Юліт з Європою» будемо відкривати такий. У нас є, ну, ЦНАП є і послуги надає, але у нас він не є такий, як по євростандартах. По-перше, він на другому поверсі, по-друге, там площа досить така менша. ЦНАП взагалі по євростандартах має бути приміщення не менше 70 квадратів, все прозоро, без якихось там
закритих дверей, щоб все було видно з кімнатою, скажімо, де можна гратися діткам з всіма такими послугами, які могли б користуватися люди з обмеженими можливостями. Ми якраз такий ЦНАП зараз приміщення підготували, ми зробили реконструкцію своєї адмінбудівлі і надіємося на те, що ця програма, ми долучимося до неї, а це ми маємо отримати там меблі, маємо отримати комп'ютерну техніку якраз від цієї організації «Юліт» з Європою, маємо отримати програмне забезпечення і обслуговування програми. І, пане Анатолію, тоді воно хотів... буде трошки розширено. Ще хотів би з вами поговорити стосовно чи бачите ви стосовно того, та, чи бачите ви рекреаційний потенціал вашої громади, та чи врахована ця позиція, наприклад, в стратегії розвитку вашої громади? Так, ми такий напрямок відразу записали і хочемо розвивати, і ми вже включилися в українсько-польський міжнародний проект. Ну, так само, в певній мірі він трошечки зараз загальмувався, але наші спеціалісти їздили, скажімо, в Польщу, потім консультувалися і були поляки в нас. Дещо напрацьовується зараз така законодавча база по такому спільному проекту. Крім того, ми намагаємося так само популяризувати, ну, дійсно, рекреаційний потенціал у нас потужний, ну, що зв'язаний із специфікою таким от лісовим регіоном, дуже багато таких, ну, скажімо, місць, які можна використовувати з рекреаційними цілями, чи то в такому традиційному автобусному маршруті, чи в велосипедному, водному, навіть кінний будемо пробувати, так само з лісгоспом говорили, ці маршрути туризму. От, ну, знаєте, в нас так от населення деколи така побутує неправильна думка, що якщо ти там от десь щось наголосив, намалював там на себе на воротях там квіточку чи півника, ну і це вже хтось із мішком грошей до тебе приїде. Звичайно, це трошки не так. Ми їздили, дивилися, як це працює за кордоном. Це все так само зв'язано. Мають бути і дороги, мають бути і готелі. Якщо не готелі, то садиби, де могли б люди переночувати, чи то би там категорія таких там сімейного туризму такого, чи так, категорія організованого дитячого чи дорослого туризму. От, ну, це все поки що так в нас в цій сфері крутиться навколо Луцька, а ще до глибинки. Ну, але ми вже пробували, скажімо, і є у нас цікаві варіанти і по селах по зеленому туризму, є у нас спеціалісти, які можуть показати, як робиться бочка, чи там якийсь інший подібного роду дерев'яний виріб, такі ще промисли є, от як пекеться там хліб, як в селі. Ну, є, зрештою, ми з так само з турагентствами пробуємо працювати, і думаю, що ну, це має велику перспективу. У нас гарне розміщення. У нас практично недалеко від Луцька і від Рівного, і двох таких обласних центрів. От не настільки і погані дороги десь. Ну, але треба це все розвивати, в тому числі і інформаційно, в тому числі через комунікації. Треба показувати себе. Ну і наостанок ще хотів би запитати вас стосовно та ваших майбутніх планів, та чи готуєтеся ви до участі в місцевих виборах, та на вашу думку, чи вони відбудуться восени чи навесні, та як краще на вашу думку, та і чи є, наприклад, у вас конкуренти на посаду селищного голови? Ну, конкуренція – це якраз здорова конкуренція, це тільки плюс, звичайно. Ну, стосовно того, чи відбудуться вибори чи ні, це, зрештою, певно, питання не зовсім до мене, але наскільки ці, ну, процеси
зараз ідуть, то ну є велика ймовірність того, що воно традиційно, так як і було, відбудеться восени. Ну не знаю, ми не можемо зараз бути впевненими, як буде розвиватися обстановка, і не прийдеться хоча б якісь регіонально вводити надзвичайний стан. Мабуть, до того не дійде. Ну, як то кажуть, молімо Бога і робімо всі ці заходи. От а тому я так думаю, що вибори відбудуться. Зрештою, участь в них планую брати. От стосовно того, ще раз кажу, якою буде громада, в якому вона буде форматі, це зараз покаже, скажімо, затвердження перспективного плану по області. По деяких областях уже ці плани затверджені. Ну, у нас йдуть певні ще консультації різних і громадських організацій, різні варіанти, які деколи в дечому відмінні від того, що подає обласна адміністрація. Ну, але бачите, ми повинні розуміти, що так само було і в законі. До 20-го року була добровільність, і громади об'єднувалися. Далі була оцінка спроможностей, і зрештою, ну дуже багато ви розумієте, що громади різні. Якщо громада десь поблизу обласного центру чи інших таких великих населених пунктів, от вона в основному реверсна, дуже багато підприємств розміщені на її території, які традиційно вважаються міські, але вони якраз наповнюють цю громаду. От то вона відрізняється від тої громади, котра десь там в глибині там Камінь-Каширського, Локачинського чи якихось там інших районів. Але громади мають існувати і ті, тому це якраз вже буде прерогатива трошки області. Вона все одно має мати і в всіх районах громади децентралізація має пройти. Ну і в деякій мірі має, можливо, більше підтримувати там одних фінансово, іншими програмами. От ну можливо, інші є більш самодостатні. Ну так воно і є і в світі, в тій самій Польщі, що багатші громади через той самий реверс, вони дотують бідніші громади. Ну, зрештою, там воно вже вдосконалено. От ну побачимо. То все-таки стосовно та конкурентів, на вашу думку, чи є шанс, наприклад, в мешканців не головної садиби та на території об'єднаної громади виграти вибори чи селищного та чи міського голови? І за яких умов, на вашу думку? Ну, шанс ну, в нас по конституції може звичайно прийняти участь кожен. Угу. От. І, ну я що стосується минулих виборів, у мене було ще крім мене три моїх конкуренти. У нас було чотири. Вони всі були із селища Цумань. Як воно буде, скажімо, зараз? Я судити не берусь, але ну стосовно участі претендента з десь віддаленого населеного пункту. Ну там є певні проблеми, тому що ви знаєте, дуже багато часу треба проводити саме в центрі. Тут є різні ситуації коригування, які треба ну такі он ситуації, де треба просто особистої участі тебе саме, чи то в адмінбудівлі, чи то десь в різних закладах, котрі розміщені в центрі, чи то якраз у проєктуванні в майбутньому розширення мережі цих самих послуг. Я однозначно не можу сказати, скажімо, як ви кажете, що звідки конкуренти. Ну трошки це більше знаходитися зрештою в центрі. Тому ну я не знаю, як будуть люди вибирати і хто буде пропонувати свою участь у цих виборах. Тож можу сказати, не гадаю. Ну і останнє моє запитання все-таки буде тим, якою ви бачите свою громаду, та і які головні завдання ви ставите перед собою на наступних 5 років, як ви стверджуєте, що все-таки будете балотуватися на наступний термін?
Ну, там чи 5, чи 4, то там ще точаться дискусії, але свою громаду, ну, однозначно, ми зараз, ми розробили генеральний план села Холоневич, і зараз в розробці генеральний план селища Цумань. Починатимемо в цьому році, вже зараз будемо виставляти на тендер ці послуги, так само розробка генерального плану села Липне і села Лубочин. От ми, ну, однозначно, це пошук інвесторів, і не тільки в земельному питанні. В нас є непогані, скажімо, перспективи, ну, якщо брати щодо Цуманя по будівництву геріатричного пансіоната біля території лікарні. Є людина, котра купила там такі споруди колишньої пральні, він сам лікар і хоче вкласти гроші по будівництву дитячого табору. Ну, почнемо вже зводити багатоквартирні будинки в Цумані, вони затребувані. Є люди, котрі хочуть вкласти гроші, тобто побудувати, є люди, котрі хочуть купити. По тих самих Холоневичах є інвестори по встановленню сонячних батарей електростанції, є інвестори, які вже зараз хочуть заходити з іншим виробництвом. От, ну, на жаль, ми втратили інвестора, я казав, по Липно, бо він мав брати участь в аукціоні земельному, і якби ми достатню кількість землі йому дали, то він мав там само розміщувати переробку. От, ну, але аукціон загальмувався з не від нас залежних причин. От, але будемо шукати так само на ці програми інвестора. Пробуватимо так само працювати ще по сільгоспвиробниках, по цих самих сімейних фермах, як уже я казав. От, ну, є такі по рекреаційних можливостях, по зеленому туризму. От, ну, маємо підтримувати і інших традиційних цих виробників своїх бюджетоутворюючих підприємств. От, ну, коли громада, я на початку казав, як затвердиться вже перспективний план, будемо бачити, в якому форматі вона відбудеться, чи буде там одна територія, чи буде інша територія. І тоді так само на цих територіях є підприємства, які треба підтримувати і розширювати. Є можливості створення, скажімо, інших підприємств. Ну, будемо бачити. Що ж, щиро дякуємо вам, пане Анатолію. Нагадаю, Анатолій Дорошук, голова Цуманської об'єднаної територіальної громади та Цуманський селищний голова.